Це черга до сімейних лікарів у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4, що у Заводському районі Запоріжжя. Тут, на другому поверсі, о 12:45, за підрахунками Суспільного, було 25 осіб. Запоріжець Олексій Криворучко прийшов на консультацію до сімейного лікаря. Каже, чекав 3 години. До цього записувалася в Хелсі? Да, записувався. На назначений? Прийом був на 10:40. Прийшов заздалегідь. Ага. І була жива далі черга, так? Жива черга, так. Да. Лікарів не вистачає, хворих дуже багато. Зараз скільки працює? 2. Це хто вам так повідомив? Я знаю це. Мабуть, заробітна плата. Лікарі уходять. Запоріжанка Валентина каже, лікарі звільняються, бо працювати важко і пацієнтів багато. Щоб пройти рентген. Щоб зробити рентген, о 7:00 я вже була тут. Тільки вийшла від сімейного лікаря. Мене прийняла Ганна Петухова. Черги дуже великі, ніякого ладу. І зараз уже кажуть укладати декларації з іншими медичними закладами. Де їх шукати, якщо живеш тут? Раніше лікарів було, напевно, 10 сімейних, а зараз кажуть, що 2 залишилось. Мій сімейний лікар Гончар. Взагалі-то прекрасний лікар, душевна людина, відрізняється високим рівнем професіоналізму. Але те, в яких умовах приходиться працювати нашим лікарям сімейним, це просто жахливо. По 2 години ми стоїмо в черзі, і лікар приділяє кожному пацієнту стільки уваги, скільки потрібно. Треба чатувати у п'ятницю весь вечір, щоб записатися до сімейного лікаря. Наприклад, у п'ятницю о 8:00 вже запис на наступний тиждень відсутній, місць немає. І от зараз я буду робити друге щеплення, і коли я отримаю сертифікат, оце для мене проблема. У медзакладі кореспондентам Суспільного надали мобільний номер директора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Анатолія Сотнікова, але за ним ніхто не відповів. Тому надіслали на його ім'я інформаційний запит, чи дійсно у центрі не вистачає сімейних лікарів і чому. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.